Ну, що я хочу сказати, на покращення цієї акції. Хто-небудь дивився, ну, скажімо так, 2-3 дні от підряд телевізор? Наші канали харківські? Ні. Я вам хочу сказати, інформації про те, що тут робиться, практично немає. Тому, ті, хто тут є, будь ласка, розказуй усім знайомим, особливо тим, хто симпатиком є. Розказуйте те, що люди стоять, що протидія є. І по принципу циганського радіо будемо працювати. Раз нас влада пор не помічає, ми будемо інформацію своїми каналами. Для цього будемо робити розсилки. Якщо будуть координати чиїсь, будемо робити розсилки по інтернету, по мобільникам. Ну і усіми можливими способами. І ви теж розказуйте. Дзвоніть, пишіть своїм знайомим, своїм рідним. От, хто може не в Харкові, хто може десь в районі, в селі. Отак от. Поширюйте інформацію. Найголовніша зараз мета – це поширення інформації про спротив. Дякую.